Львівські митрополичні базиліці у Пресвятої Діви Марії тривають роботи із встановлення та налаштування органу, який було демонтовано для ремонтно реставраційних робіт майже 4 роки тому. Цей інструмент набув свого остаточного та звичного для багатьох поколінь львів'ян звучання у три етапи. Народжений у 30-х роках дев'ятнадцятого століття у майстерні Романа Дугенського, через 50 років він був частково реконструйований у майстерні Ігнатія Жебровського. У 1899 році над органом працювала майстерня Яна Слівінського, яка того часу і до 1903 року була найбільшим і найвідомішим у Галичині закладом зі створення та ремонту органів. З часом інструмент втратив частину своєї функціональності та вимагав ремонту і реконструкції, а органний проспект реставраційних робіт все це взяла на себе польська майстерня Ars Organum Адама Олейніка з міста Глогуш біля Свібодіна на замовлення інституту Полоніка. За словами пана Адама Олейніка, найбільшим викликом для його закладу був демонтаж пакування та перевезення інструменту зі Львова до Польщі. А що стосується ремонтно-реставраційних робіт на місці, кожен працівник майстерні знає, що має робити. Тож після кількох років. Хропіткої праці, яка полягала на реставрації та консервації діючих елементів і відтворенню ушкоджених, орган Львівської катедри поступово повертається на своє місце. Варто зазначити, що усі пошкоджені елементи цього унікального за свою конструкцію інструменту, які треба було відтворити, були виконані за технологіями того часу, коли орган був створений. Сьогодні триває налаштування звучань органу, завершуються монтажні та столярські роботи, і вже незабаром під готичним склепіннями Львівської катедри. Знову залунає неповторна органна музика.